Минулого місяця міжнародне співробітництво України з Європейським Союзом запам'яталося гучною заявою, неприємною в першу чергу для України. ЄС ухвалив рішення закрити програму реконструкції пунктів пропуску на західному кордоні, розпочато ще в 2014 році. Причини – затримка та неефективне використання коштів українською стороною щодо реконструкції та відкриття нових пунктів пропуску. В результаті Україна втратила майже 30 мільйонів євро. Подія набула широкого обговорення. Ми маємо розуміти, що ця влада зганьбила і, знаєте, втратила шанс для того, щоб відкрити європейські потоки, європейський транзит, європейські можливості для кожного українця. Моє переконання, що треба обов'язково, по-перше, повернутися до цього проєкту, по-друге, з Європейським Союзом, з нашими ключовими сусідами, Польщею, Румунією, Угорщиною, запустити такі проєкти транзитні, транспортні, інфраструктурні, які зближуватимуть нас, які будуть як ніщо свідченням того, що Україна, українська економіка входить в Європейський Союз. Наслідки неспроможності завершити проект відчуло і Закарпаття. На останньому засіданні сесії обласної ради цьому питанню депутати приділили чимало уваги. Чому так трапилося, присутнім намагався тоді пояснити керівник Закарпатської митниці Державної фіскальної служби, яка займалася реалізацією цього проекту. Кошти витрачені на початок будівельних робіт, які почалися по обидва пункти пропуску, залишок коштів на рахунку митниці у уповноважених банках. Це перше. Друге. Протягом 2017 року рішення про поновлену програму не було, відтак фінансування Єврокомісії не дозволили, тому заходи не відбувалися. Незважаючи на всі аргументи представника митниці, депутати так і не змогли зрозуміти, чому до сьогодні результату, а саме завершення реконструкції пунктів пропуску, так і немає. Свою думку з цього приводу озвучив очільник облдержадміністрації, який не розуміє, як митниця довірила будівельні роботи незрозумілій фірмі, яка не впоралася зі своїм завданням. Натомість словацьке підприємство, яке займалося реконструкцією пункту пропуску Вишня Нємецька, де вже є результат, так і не змогло отримати дозвіл на модернізацію пункту пропуску Ужгород. Коли прийшла сюди словацька фірма, яка робила до їде через Словакію, бачили, красиво вони зробили, красиво. Кажуть, давайте, щоб вони кажуть, ми зробимо тут, ми хочемо. Ні, знайшли якихось буєк, які, кроме курятника, ніколи в житті нічого не зробили, значить. І все, щасливі, служанки щасливі. Зрештою, реакція закарпатських депутатів була жорстокою. Вони звернулися до правоохоронних органів щодо бездіяльності посадових осіб митниці та до керівництва ДФС проханням звільнити службову особу, яка безпосередньо несла відповідальність за втілення проекту. Однак навіть такими діями не повернути втрачені кошти, які мали в першу чергу спростити життя пересічних українців, перетинаючи кордон з країнами Європейського Союзу.